Вітаю! Сьогодні буду ділитись з вами свого фірмового ранкового смузі. Ранковий, так і називається. Це дуже поживна і легка страва. До смузі ранкового входить пів яблука, пів моркві, пів персика, пів ківі, 2 чайні ложки вівса або вівсяної крупи, 2 чайні ложки гречки, 2 чайні ложки льону і 200 мл чаю. Це може бути чорний, зелений, каркаде. У мене сьогодні Іван-чай. Отож, розпочинаємо. Для початку чистимо моркву. Нарізаємо. І закидаємо в блендер. Далі беремо пів яблука, пів персика. І взагалі я часом ще додаю якісь сезонні ягоди. Чорниці, малину. У мене є малина в холодильнику. Додаємо персик до моркви та яблука. Наш оператор Ромчик, який зазвичай знімає всі мої кулінарні шедеври, не дуже любить їсти те, що я готую. Ромчик, смузі будеш пити? Мовчиш. Ну, мовчи. Кидись вичитала в статті, що ківі багато на вітамін С, але виявляється, що корисні навіть ось ці маленькі насінинки, а ще набагато корисніша є шкірка. Тому я не чищу ківі. Льон. Сьогодні додаю золотий льон. Це один із різновидів льону. Омега-3, омега-6. Додаємо. Всім відома вівсяна крупа. У мене сьогодні овес. І гречка. Зазвичай всі звикли бачити, що гречка коричневого кольору – це гречка, яка обсмажена. А ось біла, зелена гречка, яка не піддавалася термічній обробці. Я також люблю більше зелену гречку, тому що вичитала десь, що вона набагато корисніша, ніж коричнева. І для того, щоб смузі було такої консистенції більш рідкої, додаємо чай. Перемішуємо все у блендері. Смузі готовий. Пахне яблуком і гречкою. Смакуємо. Такий яблучний смак. Як яблучне пюре. Таке, як в дитинстві, оце, таких скляночках. Для того, щоб приготувати смузі ранковий, нам необхідно пів яблука, пів персика, пів моркви, пів ківі, 2 чайні ложки зеленої гречки, 2 чайні ложки льону, 2 чайні ложки вівсяних пластівців. Я брала сьогодні овес. І 200 мл чаю чорний, зелений, каркаде. Все збиваємо в блендері і смакуємо. Рекомендую всім спробувати цю страву, адже вона смачна, легка та повна вітамінів. А ще не забувайте експериментувати, адже в експериментах можна знайти щось своє, авторське і дуже смачне.